Мене це турбує, тому що, я думаю, міністр усвідомлює, що це дзвонять по керівництву МВС. От ця історія. Вона сфокусувала суспільну напругу настільки на роботі МВС і на реформі, що просто відмовчитись не вийде. І дуже правильно йому зараз порадили його піарники, я думаю, що це вони порадили мовчати. Потрібно вичекати час і зрозуміти настрої суспільства, тому що будь-яке випадкове його слово, яке можна нервово сказати, бо ситуація справді напружена, може призвести до серйозного вибуху в суспільстві. І я, користуючись нагодою ефіру, хочу розповісти нашим громадянам про культуру відставки, чому вона існує в західному світі. Тому що відставка – це не ознака, що людина приймає на себе провину тих людей, які підлеглі і щось вчинили. Ця людина, яка подає відставку, знімає суспільну напругу, яка може призвести до чогось гіршого. І це говорить про те, що влада буде задоволена, тому що вона має право на це місце поставити людину свого клану. І люди будуть задоволені, бо вони бачать діалог, бачать реакцію. І це не обов'язково повинен зробити міністр. Але ми повинні всім суспільством побачити, хто повинен відповісти за смерті 5 правоохоронців. І як швидше це потрібно зробити, тому що в суспільстві пікова напруга. І я думаю, що міністр вийде на екрани, коли сформує свою позицію.